Привіт, друзі! Польща недалеко межує від України, і є дуже багато поляків в Польщі, які люблять українські продукти. І сьогодні я вам постараюся розповісти, друзі, що поляки просто обожнюють з української кухні, а що практично ненавидять. Цукерки. Вони будуть на першому місці, тому що всі знайомі поляки, з якими я дружив, коли я їду в Україну, просять мене: привези, Сергій, нам цукерок. І чим побільше. І, звичайно ж, вони вибирають марку Рошен, це не реклама, а просто вони мені завжди цю марку називають чомусь. Хоча я не дуже люблю Порошенка, але менше з тим. Ми не про політику, а про цукерки. І також дуже багато поляків люблять українську халву. Чому, скажете ви? Якщо ви підете в супермаркет в Польщі, купите халву і спробуєте її в порівнянні до української, то ви зрозумієте, що вона не настільки солодка, як наша українська. Пироги м'єнсне, пироги жімнячане або ж русські пироги. Ви, думаю, зустрічали такі назви в магазинах польських. Я вам хочу, друзі, сказати, що це наші варенки. І, звичайно, вареники вони люблять робити по п'ятницям, принаймні моя теща робить завжди кожної п'ятниці, у неї день пирогів. Жодного м'яса, один пиріг із картошкою та сиром. Ну і, звичайно ж, якщо ви знаєте, це русські пироги. А пироги з м'єнсем – це вже наші пельмені, друзі. Чомусь вони тут так їх називають. І в Америці, до речі, також називають на вареники пироги. Не знаю чому, але, можливо, ви знаєте. Тому можете написати про це в коментарях під цим відео. Скільки я тут вже відвідав супермаркетів в Польщі, але я ніде не знайшов щось подібного до нашої згущенки. Звичайно ж, якщо відвідати в деяких містах Польщі українські магазини, то там можна знайти згущенку. Але ті люди, які проживають в такому місці, де немає такого українського магазину, якщо вони зустрічають українця і потім з ним дружать, і коли цей українець їде до України, то вони просять у нього: друже, привези мені згущенки, така в синій баночці. Ви пам'ятаєте, друзі, її? Існує такий кетчуп, торче називається, і його також дуже сильно обожнюють поляки, тому що навіть я в порівнянні кетчуп польський до українського можу відрізнити, що наш набагато кращий. І якщо поляки їдуть в Україну або ж завітають до українського магазину, то вони відразу його беруть. Не знаю чому, тому що він, напевно, смачніший. Останнього разу, як я їхав до України, то мій товариш одразу попросив мене, товариш, звичайно, поляк: Сергій, привези мені квасу. Так, в Польщі існує квас, але коли ви його купите і спробуєте на смак, він взагалі не виглядає як квас. А наш український квас просто супер. Тому, коли ви будете їхати в Україну, то якщо ви скажете, що у вас є квас і розповісте, що це, то тоді поляк цей скаже: привези мені квасу. Наступним продуктом, який я назву, ви не зустрінете його в магазинах, тому що його немає. І це є варена ковбаса, тобто докторська ковбаса або ж лікарська ковбаса. Її в Україні обожнюють робити канапки і тому подібне, салати і так далі. Але в Польщі чомусь цього немає. Тому якщо поляк завітає до українського магазину в Польщі, то він обов'язково подивиться на цю ковбасу, ну і, можливо, купить. 3 роки живу в Польщі, а ще ніде не зустрічав консервованих помідорів в продажі. Можливо, хіба що під замовлення, але є в супермаркетах огірки, гриби, риба і так далі. Але консервованих помідорів немає. І коли я сказав поляку, що у нас є консервовані такі крепкі помідори, він сказав: привези мені. І наступного разу, як я буду їхати сюди, я спробую їх взяти, тому що не знаю, як на кордоні до цього віднесуться. Ну, але я завжди буду говорити, що це для власного користування. Ну, і, можливо, мені вдасться проїхати кордон без проблем. Друзі, а ви пробували консервовані помідори привезти сюди? І чи пробували поляки ці помідори, які ви привезли? Ну, і як, друзі, оминути наш червоний борщ? Поляки його просто обожнюють, а особливо тоді, коли там ще додати сметанки. Ну і в сенсі того, що в українських кухнях тут в Польщі його роблять, то поляки завжди люблять завітати на український червоний борщ. Або ж ті, що поїхали до України, то точно спробували. Єжелі хтось мені огльонда із поляку, то прошу підтвердити ту інформацію. І наступний продукт, який я назву, це не такий аж популярний продукт, але на столах він на великі свята з'являється. І це є, друзі, олів'є, м'ясний салат, який походить не з України і не з Росії, але в Україні він прижився, ми змінили рецепт, і тепер майже кожних свят у нас на столі олів'є. А ви, друзі, полюбляєте олів'є? Галаретка, друзі, і це наш холодець український, який в Польщі також люблять. І також я його спробував, і на смак він, в принципі, майже не відрізняється. Так само, коли він вже готовий, дають зверху трошки цибульки, оцет, ну і хлібець. І вже можна споживати без проблем. Наступний продукт ви точно зустрінете в польських супермаркетах. І це є оселедець.
оселедець. У нас в Україні люблять оселедець під шубою, в свято і так далі. А тут він взагалі якийсь консервований в банках, бо в звичайному вигляді я не бачу оселедця. І я ні разу не бачив за всі свята, щоб у нашої родини, чи в інших родичів, чи в інших поляків виставляли на стіл оселедець взагалі в будь-якого виду приготування. Як пригадаю, як я з дідусем їздив в дитинстві по березовий сік, і звичайно ж, у нас його консервували. І звичайно ж, ви в магазинах можете його знайти в українських, що продається березовий сік, а в Польщі досить рідко ви зустрінете березовий сік, хіба що в дуже великих супермаркетах. Я не знаю чому, але я не бачив, що поляки так охоче купували березовий сік. Якщо ви, друзі, знаєте, чому це так, напишіть свою думку. Ну ось і все, друзі. А що ви особисто ненавидите або ж дуже сильно любите з того списку, що я назвав? Пишіть свою відповідь в коментарях під це відео. Також не забувайте, друзі, підписуватись на канал і ставити лайк цьому відео, якщо вам цікава була ця інформація. Ну а у мене, друзі, на сьогодні все. Всім дякую за перегляд та побачимося до наступного відео.